Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Але після цієї контратаки ще один гол. Забиває Вінсент. Чотири хвилини команди відіграли, а у Панова два голи та одна результативна передача. В усіх голах своєї команди він взяв участь, а от... Панов пробиває, там міг ще Степанов додати. Панов віддає м'яч на Степанова. Степанов і Фабрика в свої ворота переправляє м'яч. До речі, стосовно Фенікса, вчора другий став команди. Фенікс Плюс, який виступає у дивізіоні Урбан. Фабрика помиляється. І ще одна крута контратака від Вінсента. Ляшкевич обігрує Фабрику. Ляшкевич пробуває сам. Але могли розраховувати навіть і на більше. Гравці у білих маніжках. Фабрика. Фабрика на дальню віддає. І один гол вдається відіграти. Петра Фабрики шанси на успіх стають зовсім мізерними, шанси на камбек. Має на увазі зараз момент у Панова і Панов. Бобровинський намагався запресингувати Максима Байсаровича. І на цьому все. Перший темп завершено. Рахунок 1-1 на користь Вінсента. Оформив максимально комфортно для себе результат. 4 голи, результати 4 хвилин. Це було дійсно круто. Ось ще гол. Жодної нашої онлайн-трансляції, а також іншого цікавого контенту. Продовжимо. Онищук на Панова, а Панов не втомлюється забивати. Порожній забуває.
Ярмолинком. Нормально. Не забивати, не асистувати. Степанов теж не відзначався. Жодними результативними діями. А також Богдан Бугаєць. Всі інші футболісти вже або забивали, або... Фінальний свисток, тож результат 12-5. Вінцит громить.